Мінімальна зарплата в Україні може підвищитися до 4100 гривень вже в 2018 році. Безпрецедентне рішення в умовах України. Це правильне рішення, і його слід, на моє глибоке переконання, продовжувати. Лук від агресора. У фірмових крамницях міста торгують одягом, імпортованим з Російської Федерації. Просимо, щоб органи поліції, СБУ та прокуратури розібралися з цим. Нарешті вдома. Бійці батальйону забезпечення повернулись до пункту постійної дислокації. 78 окремий батальйон ветеринарного забезпечення, котрий довів, що завжди повертається, але ніколи не відступає. Подробиці новин далі. Моє вітання всім, хто долучився до ефіру першого міського. Просто зараз розповімо про найголовніше. У студії працює Іван Дичак. Мінімальна зарплатня в Україні може підвищитися до 4100 гривень вже у 2018 році. Про це заявив президент Порошенко. Питання мають розглянути наступного року. Задля цього потрібно проаналізувати виконання бюджету в 2017-му та підбити підсумки покращення інвест-клімату та надходжень до державної казни. Нагадаю, на початку цього року мінімальну зарплатню в Україні підвищили до 3200 гривень, а з грудня 2017-го прожитковий мінімум склав 1762 гривні. Це на 5% більше, ніж раніше. Це рішення, яке було запроваджено на початку цього року, з 1600 до 3200, рівно вдвічі, безпрецедентне рішення в умовах України. Це правильне рішення, і його слід, на моє глибоке переконання, продовжувати. Фінансова підтримка військових – один з пріоритетів проєкту держбюджету на наступний рік. У 2018-му уряд планує збільшити витрати на обороноздатність ще на 20 мільярдів, довівши цей показник до рекордних 165 мільярдів гривень. З них 60 мільярдів передбачені на підтримку діяльності Збройних сил, і ще 16 – вперше – на модернізацію зброї та оснащення. Та чи збільшиться у зв'язку з цим військова зарплатня, дізнавалися наші кореспонденти. В умовах війни на Донбасі уряд не жалкує коштів на армію. Тільки на оновлення зброї планують наступного року витратити більше, ніж на усю реформу первинної ланки медицини. І 16,5 мільярдів, які вперше будуть направлені на модернізацію, оновлення і нове озброєння для українського війська. Наша ідеологія полягає в тому, що український вояк має бути забезпеченим і має бути дуже гарно оснащеним. Ну, окрім того, не треба забувати і про соціальний захист наших військовослужбовців. І в наступному році в рамках цього бюджету 1300 сімей військовослужбовців отримують нове житло. Щодо зарплатні для вояків у зоні АТО, її вже підвищили до 17 тисяч гривень. З 1 вересня до фіксованої військової ставки у 7 тисяч додали спеціальну винагороду за повний місяць перебування у зоні, проведення антитерористичної операції. На лінії зіткнення – 10 тисяч гривень, а в інших районах зони – 4,5 тисячі. Також передбачені додаткові виплати, наприклад, за дні участі безпосередньо у бойових діях – по 1000 гривень відповідно. Зараз солдат мінімально під час перебування в зоні АТО утримує 17 тисяч гривень. 7 тисяч – це основні розміри грошового забезпечення. 10 тисяч, якщо він повний місяць перебував в зоні АТО. Ітого 17. Крім того, якщо він приймав участь в успішному виконанні завдань або безпосередньо в бойових діях, або захопив техніку, в нього є ці так звані бонуси. А от щодо наступного року радикального підвищення зарплат військових не анонсується. Воно може відбутися в рамках планового зростання соцстандартів для українських бюджетників загалом. Хоча й такі надбавки мають виважене економічне обґрунтування. Уряд запланував так зване підвищення доходів, зарплат і пенсій для різних категорій населення, але це підвищення буде в середньому на 15%, що відповідає показнику інфляції за останній рік. Тобто це насправді ніяке не підвищення, а просто індексація на показник інфляції, і не більше. Тож у 2018 році на оборону витрачатимуть більше, але це навряд чи відобразиться на гаманцях військовослужбовців у регіонах. Підвищення соцстандартів незначне. Житло отримає лише сота частина черги. Разом з тим, проєкт бюджету передбачає впевнене посилення обороноздатності країни. До речі, ухвалити його можуть вже цього тижня. Олександр Фефілатів, Андрій Чечель, Тамара Дмитренко, Перший міський.
знизити вартість проїзду. Саме таку петицію зареєстрував мешканець Кривого Рогу на сайті «Розумне місто». І вона набрала більше 500 голосів. Це значить, на сесії у грудні депутати розглянуть документ. Головна його вимога – знизити вартість проїзду у маршрутках до 5 гривень, як це було раніше. За словами автора, новий тариф у 6 гривень не вплинув на покращення якості перевезення та комфорт у салонах машин. Нагадаю, з 25 листопада вартість проїзду підвищилась до 6 гривень. Власники маршрутних таксі пов'язують це з тим, що працювали у збиток. А нова вартість проїзду збереже хоч якусь якість послуг. Російські товари в криворізьких магазинах. Активісти та волонтери виявили фірмові крамниці, які торгували одягом, імпортованим з Російської Федерації. Йдеться про цілу мережу магазинів, яку підозрюють у незаконному ввезенні товарів з території тимчасово окупованої Луганської області. Представники криворізької самооборони, Інгульської паланки, Свободи та місцевої асоціації атовців викликали поліцейських та вилучили копії документів, які посвідчують походження товарів. Деякі сертифікати якості виявились простроченими. Проте у магазині запевняють, оригінали всіх паперів знаходяться в Одесі та не мають жодного порушення. Однак майже на кожній бірці в інформації про імпортера зазначиться адреса у російському місті Ростов-на-Дону. Вилучену документацію наразі вивчають правоохоронці та юристи. Головна мета активістів – застереження та припинення торгівлі з країною-агресором, а також тимчасово окупованими територіями Донецької та Луганської областей. Если производитель выпускает, если завод находится в Луганске, то есть он по месту производства должен зарегистрировать сертификат качества на товар. То есть наше подозрение, что завод в Луганске работает, товар производится и поставляется сюда, на Украину. То есть просим, чтобы органы полиции, СБУ и прокуратуры разобрались с этим. Чоловіка, який поглумився над державним прапором України, нарешті доставили у суд. Чергове засідання пройшло 4 грудня у Довгинцівському суді. 36-річний криворіжець повідомив, що йому соромно за те, що він порвав прапор України, а потім випорожнився на нього. На суді були присутні громадські активісти, учасники АТО, усього більше 50 чоловік. Я це зробив не спеціально, я учиться, жалію, що так вийшло. Було темно, не видно. Ну так и получилось, что флаг тут упал, вот и шли, а там уже жители уже держали, что ну, не дали нам выйти из подъезда, я бы его поднял бы, повесил бы назад. Нагадаю, 9 вересня на мікрорайоні Східний п'яний місцевий мешканець зірвав синьо-жовтий стяг з багатоповерхівки, а потім вчинив над ним наругу. Це неподобство побачили жителі будинку. З їхніх слів хуліган порвав прапор, потоптався, а потім випорожнився на нього. Очевидці викликали поліцію. Справу розслідують за статтею «Публічна наруга над державним прапором». Якщо провину хулігана доведуть, йому загрожує до 3 років ув'язнення. Пожежа у приватному секторі. Людина отруїлася чадним газом. Це сталося увечері 2 грудня у металургійному районі. Зайнялася літня кухня та гараж, що знаходились під одним дахом. Загальна площа пожежі склала 20 квадратних метрів. Вогонь пошкодив дерев'яні конструкції, гаражу та частково дах. Постраждалого чоловіка госпіталізували до першої міської лікарні із попереднім діагнозом отруєння чадним газом. Внаслідок пожежі надихався продуктів горіння чоловік 1992 року, який ще до приїзду рятувальників намагався врятувати своє майно із димного гаражу, внаслідок чого і отримав отруєння продуктами горіння. Постраждалого було госпіталізовано працівниками швидкої медичної допомоги до Криворізької міської лікарні номер 1 з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння. Невдалий забіг. Ввечері 2 грудня водій на Кія збив неповнолітнього хлопця на переході. За словами керманича, юнак вибіг на дорогу на червоний сигнал світлофору. Від удару в іномарці пошкоджено фару, бампер, капот та лобове скло. Хлопця з численними забоями та синцями забрали до лікарні. На місці події працювали патрульні та слідчі Криворізького відділу поліції. Правоохоронці встановлюють обставини аварії та просять відгукнутись всіх можливих свідків зіткнення.
Нарешті вдома. Бійці 78-го окремого батальйону матеріального забезпечення повернулись до пункту постійної дислокації. Підвезення боєкомплекту, продуктів харчування та палива. 3 роки і 3 місяці криворізькі тиловики доставляли все необхідне для армійських потреб на найгарячіші та найбезпечніші ділянки фронту неоголошеної війни на сході країни. За цей період батальйон пройшов бойовий вишкіл на сході країни. Батальйон брав участь у забезпеченні матеріально-технічними засобами підрозділів та частин в районі проведення антитерористичної операції на Світлодарській, Дузі, Авдіївці, Мар'їнці, Полновасі, Слов'янську, Бахмуті. 78-й окремий батальйон матеріального забезпечення вкотре довів, що завжди повертається, але ніколи не відступає. З нагоди повернення Криворізького батальйону додому військовослужбовцям вручили подяки, грамоти та медалі від волонтерів. Всього 116 грамот і подяк від армійського керівництва, міської та районної влади, а також 20 медалей від вдячних волонтерів та небайдужих громадян. З першого початку бойових дій на Донбасі ми з вами поруч, рука об руку, плече об плече виконали бойові завдання. В цьому залі присутні люди, які безпосередньо приймали участь в моєму житті, ті люди, які спасли мені життя, ті, які були поруч, коли був момент, коли це життя могло закінчитися. Фешн у Кривоморозі. 4 грудня у навчально-виробничому закладі відкрився оновлений центр легкої промисловості. Для студентів за спеціальністю швачка, кравець та закрійник закупили комп'ютеризоване обладнання. Відтепер учні можуть лише за місяць пошити сучасний одяг, і це вони продемонстрували на імпровізованому показі мод. Як це було, бачила Олена Трунова. Швачки цього центру вже встигли себе зарекомендувати в Україні як професійні майстрині. За їхніми плечами безліч нагород з різних конкурсів. Та все ж старе швейне обладнання не давало змогу дівчатам втілювати усі свої ідеї. У нас тут багато сучасних колекцій, це все зроблено руками наших випускників та наших майстрів виробничого навчання. Вони приймають участь і по Україні, і на обласних конкурсах, і в місті вони займають в основному призові всі місця. У кабінетах представлені різні колекції, одна з них – дитячі брючні костюми. Дизайн трохи епатажний, нетиповий для нашого міста. Цю колекцію – це майстер виробничого навчання Глінчак Світлана Миколаївна. Разом з мною ми розробляли цю колекцію і діти демонстрували колекцію на обласному рівні. Учениці вже випробували нове обладнання, виготовили 10 суконь і всього за місяць. Кажуть, відтепер мають можливість шити з більш щільних тканин. Директор розповідає, працювати в центрі будуть не тільки учні, а й викладачі. Для підвищення кваліфікації планують проводити різноманітні курси та майстер-класи. Улучшилось значительно качество обработки изделий. Ми почали швидше шити одежду, вот это вот платье. Я значительно швидше пошила на новому обладнанні, ніж на старому. Ми це робили. На базі нашого навчально-практичного центру буде проходити навчання дорослого населення, наших учнів і яке населення не зайнято. Це курси перепідготовки, це курси навчання, це спеціальні курси для окремих видів робіт з легкої промисловості, це майстер-класи. За словами керівництва закладу, кошти на центр виділило Міністерство освіти. Всього більше 300 тисяч гривень. Олена Трунова, Роберт Сіваков, Перший міський. Голод страшніший за війну. Виставка під назвою «Страчені голодом. Невідомий геноцид українців» відбулася 2 грудня в рамках мандрівного фестивалю «DocuDays.UA». Проходила вона в стінах культурно-громадського центру «Shelter Plus». Експонувалися тематичні постери зі свідченням очевидців. А розкривала тему голоду на Україні доктор історичних наук Наталя Романець. Професор розповіла про майже 4 мільйони померлих у муках українців, про 600 тисяч ненароджених. Величезний список замордованих голодом у 1932-1933 роках опублікований в Національній книзі пам'яті жертв Голодомору. У цих людей нема могил.
Одним із наслідків нестачі продовольства, масштабного голоду у 1933 році було різке зростання рівня злочинності. Причому влада, зрозуміло, не могла нічого з цим зробити, тому що, щоб припинити злочинність, потрібно було припинити голод. І в цих умовах селяни, які намагалися якось захистити своє майно, а вони починають вчиняти самосуди над цими, я їх називаю злочинцями без виходу, тобто над такими ж голодними селянами. Причому навіть були вбивства звичайних маленьких дітей, там 12 років, 8 років, які здійснювали крадіжки. Тобто, інакше кажучи, люди втрачали людяність. Одразу після виставки до уваги глядачів був представлений перший документальний фільм мандрівного фестивалю про права людини «Діксіленд» Романа Бондарчука. Картина про дивовижний дитячий джаз-бенд на березі Чорного моря. Цього літа стрічка отримала нагороду на Одеському кінофестивалі 2017 як найкращий український повнометражний фільм. Нагадаю, 8 грудня о 17-й годині в кінотеатрі «Олімп» відбудеться показ стрічки «Процес. Російська держава проти Олега Сенцова». А 9 грудня в громадському центрі «Шелтер Плюс» глядачі зможуть побачити одразу 4 документальні короткометражки. В іншому світі – історія зимового саду, до скорого та Альфредо. Запрошую всіх на «Dog Your Days». Це один з найбільших фестивалів в Україні. І тут дуже якісне кіно, міжнародне кіно, українське кіно. Головна мета фестивалю – це популяризація документального кіно. І, а вже, щоб люди почали думати. Подумати про навколишній світ, як його змінити на краще. Як мінімум, не зробити його гіршим. Про любов до людей, бо оскільки тут про права людини йде мова. На цьому ставимо крапку. Слідкуйте за новинами онлайн на нашому сайті та в групах соцмереж. В студії працював Іван Дучак. На все добре.